Продовжуємо обговорення підсумків цього політичного тижня. Юрій Бойко, лідер опозиційного блоку, гість нашої програми. Юрій Анатолійович, я вас вітаю. Добрий вечір. Ну що ж, починаємо з останнього рішення сьогоднішнього уряду. Він вирішив, це, напевно, одне з головних питань цього року, да, було сьогодні вирішене. Ціна на газ для населення зростає на 23,5%. Я прошу прокоментувати вас це рішення. Ну, дійсно, люди з острахом чекали рішення уряду. Я сподівався, що уряд не піде на такий значний крок підвищення, що означає для людей вартість газу 8500 гривень. Це означає, що вартість гарячої води буде збільшена на 15%, а середня виплата, ну, квитанція на комунальні послуги на двокімнатну квартиру, скажімо, в Києві, буде збільшена на 300-500 гривень. От що це означає рішення сьогоднішнього уряду. І я вважаю, що це абсолютно було несправедливе рішення. Не треба було йти на поводу у МВФ в такому вигляді. Не треба було давати згоду на такі збільшення, тому що це приведе до того, що субсидій не вистачить. І я не вірю в запевнення, що їх вистачить всім. Їх не вистачило в цьому році. Людей принижували в чергах, людям не оформляли субсидію штучно. І це буде і в наступному році, тому що просто не заклали достатньо коштів в бюджет. А саме головне, всю країну посадили на субсидії. Я вважаю, що рішення буде змінено після зміни влади. Неможливо йти на такі вимоги МВФ, неможливо залежати і ставити заручником всю країну у цього рішення. Але ж від нинішньої влади МВФ вимагає ще більшої ціни на газ. Вимагають так званого імпортного паритету, коли зрівняється ціни для промисловості. Мене, як ви вважаєте, влада піде ще й на такий крок? Ще можливо ще одне збільшення? Так, влада повністю під зовнішнім управлінням. Сьогоднішня влада повністю управляється ззовні. І вона вимушена буде піти, тому що вони докерувались до того, що вони повністю залежать від кредитів. Вони не займаються реальним сектором економіки, не займаються підтримкою підприємств, а вони їздять по світу і клянчать кредити. І це сьогодні ганьба просто, що вся країна вся стала заручником такого відношення влади до власного народу. Я вважаю, що це абсолютно неправильне рішення, і потрібно буде міняти. Добре, а якщо проаналізувати нинішній стан економіки, є механізми, є у нас, ну, грубо говорячи, гроші на те, щоб, ну, якщо не понизити, то хоча б залишити тарифи на рівні, які вони були до сьогоднішнього підвищення? Та, звичайно, це реально взагалі? Звичайно, в нас вистачає газового власного видобутку 15 мільярдів, в нього собівартість 100 доларів з усіми податками, з інвестиціями. І якщо змішати його з 15 мільярдами імпортованого газу, то ціна повинна бути максимум для всіх. І для промисловості, і для людей. 5 тисяч гривень, тобто 200 доларів. Це розрахунки дають. І це те, що буде зроблено, тому що при чому тут ціна газу власного видобутку до газу норвезького або російського? Чому? Хто так вирішив? Це підписав попередній уряд. Такі вимоги, такий меморандум підписав. А цей уряд тупо слідкує цьому меморандуму, підписаному попередниками. Урядом Арсенія Яценюка. Вони підписали меморандум і зобов'язались прирівняти газ власного видобутку по ціні до імпортованого газу. Ну, майже під диктовкою МВФ у нас писався і проєкт бюджету на наступний рік. Він пройшов голосування в парламенті, перше читання. Як ви оцінюєте цей документ на сьогодні? Ви знаєте, я був у вас в ефірі приблизно місяць тому і вже тоді казав, що запропонований урядом бюджет, він є бюджетом поліцейської держави з бідним населенням. Є червона межа, яку не треба переходити. Навіщо було піднімати на 15 мільярдів виплати силовим структурам? Причому я армію не беру. Я беру там прокуратуру, СБУ, прикордонників, поліцію. І зменшувати фактично з урахуванням рівня інфляції соціальні виплати. А саме головне, от є простий приклад. У 2014 році зупинили всі соціальні виплати ліквідаторам Чорнобильської аварії. Влітку цього року Конституційний суд приймає рішення і зобов'язує уряд відновити виплати. Їх не так багато залишилось, цих людей, про яких пам'ятають тільки в день трагедії. Але Конституційний суд прийняв рішення, це була заявка нашої фракції, і уряд зобов'язаний виконати. В цьому бюджеті немає жодного слова про це. Немає жодної гривні на виплату чорнобильцям.
І всі соціальні виплати збільшені на 5%, а тільки офіційний рівень інфляції 7,4. А попередній виступаючий, міністр соціальної політики, сказав, що буде рівень інфляції 9. Ми ж розуміємо, що не буде 7, буде 9. Тобто фактично будуть зменшені всі соціальні виплати. Це виплати інвалідам, матерям, виплати на дітей, виплати тим же чорнобильцям. Всі ті, хто дійсно потребує допомоги держави. Як можна голосувати за цей бюджет? Яка совість є у тих 240 депутатів, які нажали кнопки за те, щоб створити бюджет, який робить людей ще біднішим? Юрій Анатолійович, як ви вважаєте, у нас чому... і так, згідно ООНівських даних, 60% населення живе за межею бідності. Боріться з бідністю, а не годуйте силовиків, до речі, які не можуть розслідувати жодного резонансного злочину. І підрив арсеналу показав нещодавно це абсолютну безпорадність. Ну, підрив арсеналу – це одне питання, а інші приклади я вам можу привести. Вони не борються з тими сферами, не можуть навести там ладу, які можуть наповнити наш бюджет. Я маю на увазі нелегальний гральний бізнес, незаконну видачу, видобуток бурштину, контрабанду лісу, ліс. Яка не тільки мільярди 400 гривень. Мільйонів євро – це на питання. Контрабандного лісу вивозиться 400 мільйонів євро, 13 мільярдів гривень. Будь ласка, зупиніться і отримайте гроші в бюджет. На мільярд євро вивезли лісу, 40% контрабанда – це… Ну що з цим можна зробити? Да це практично корупційна гроші, схема. Нас лисіють Карпати. Ну, лисіють Карпати. Я бачив це на власні очі. Я літав туди спеціально перевірити, яким чином була реакція на… Рік тому я там був, і там була маса виробітка лісів. Продовжується все в більших масштабах. Вивозять все. Під виглядом санітарної виробітки вирубають повністю гори. А економічно на мільярд відправили лісу, з них 40%, 400 мільйонів євро – це контрабанда. Пов'язані всі. Директора лісгоспів, правоохоронні органи, місцеві адміністрації, центральні органи влади. Тому що неможливо такі масштабні корупційні оборудки робити без даху керівництва держави. Всі там справи. Всі замазані, як то кажуть. І от тобі таких випадків багато. І наповнення бюджету якраз складається цих речей. Вибрали ми з вами весь час. Наш дякую вам за ці відповіді. Дякую за розмову. Юрій Бойко, лідер опозиційного блоку, відповідав на мої питання.